Вот и бургеры для всех. Ты сказала вам для всех? Слово дуже просто. Динг-донг, глава. Ты додаток за... Рафаела. Кохання у кожній миті. Буває, що купуєш пралку «Алтус»? Ще й на кактус лишилось. І на мандрівку до морів лишилось. Європейських, як «Алтус». Волосся такий же розкішний, як у мами в часи її молодості. Крем-фарба «Палет». Стійкий та насичений колір. Дбайливе фарбування. «Палет» – фарба номер один у Європі. Для насиченого кольорами життя. «Палет». А пепсі є? Чи пепсі є?